друзі, всім привіт! Кабанчику виходить 5 місяців і 5 днів. Сьогодні у нас 1 квітня. Родився він 26 жовтня. Так що 5 місяців виходить і 5 днів, як не ошибаюся. Зробив замір по таблиці, від ушей до хвоста, виходить 110 см і по під грудиною 115. Зараз на весах, на вагах перевіримо, який його вес. Попадається з таблицею чи ні. А це так, покажу, як треба самому важити, щоб нікого не просити. Буде комусь, може, інтересно. Як самому можна на веса положити. Хто ще не знає. Так. На вагах, що у нас там на вагах? На вагах 0. Зараз покажу. На вагах. Ось. 0. Положу щит. Щит положу зараз. І закину. Потім вага буде. Так. І подивимося з вами, яка у йому вага. За 5 місяців і 5 днів. Так, ага. А потім щит зважимо. Йому кілограм 10 більше нема. Це без крові. Щит потім покажу, яка вага щиту. Щита. Кілограм 10, мабуть. Так. Дивіться. Вага виходить із щитом 138,800. Наверно, кілограм 10 є. Ну, плюс кров ще. А ну, зараз прикину. Поставлю кров. Що воно в нас покаже. А ну стоп. Щось трохи туди нахилився. Ну не збилось, так як було, так і є. Плюс. То 43,200 з кастрюлею разом. Так, зараз щит ще зважимо. Зважимо щит і подивимося. Дивіться, що не збилось, покажу. Видно? Нолі. Так, і щит. З кастрюлею там 140, да, получається. 143, да. Ну, 10 кілограм. Кабанчику 128, 130 кілограм є. 10500. З кастрюлею там було з кров'ю 143. Кастрюлю відкинуть 130 кілограм. 5 місяців і 5 днів. Результат таки непоганий. Я вам скажу. Так, займаємося далі. Так, друзі, кому цікаво, зараз розроблю його, потім зважимо четвертинками, подивимося, який його виход вийшовся.
розділив тушу на 4 частини. Зараз будемо важити, подивимося, що в нас вийшло. Так, на весах у нас 0. Маруська. Марусик. Кис. Так, заднюю частину бери. Щось получається. 22600. 22600. Так, що у нас тут? По салу, по м'ясу. Ладно, на стол положу, покажу потім. Так, слідуюча задня частина. Що у нас тут? Получається. 23200. Передня четвертинка. Поїхали. Зараз важимо останню четвертинку, потім я підоб'ю все і вам розкажу. Так, голову ми теж зважимо. Легкі, серце, печінку важити. Так, ще зараз голову зважу і розкажу, що в мене вийшло. Так, голова 7800. Зараз покажу. 7800 голова. Мо хтось по голові буде считати. 7800. Друзі, так это. Получается. Так, голова 7800, а общую четвертинку подбив, получилось 99 кг 700 грамм. Плюс голова. Плюс печінка, легкий серце. Може комусь пригодиться. Із такого весу, що получается у нас. Так, зараз ще покажу, пойду, яке сам сало на четвертинках. По салу, що у нас. Що у нас виходить? Ось де по хребту розрізані. Ось два пальця мої. Два пальчика. А поперек ось. Видно, видно. А тут ось де. Нема двох пальців. Один. І тут так само. Сало з м'ясом. Тут м'ясо іде із салом. Кому понравилося, ставимо подобаєчку. Хто забувся підписатися, підписуємося.